Затриманим за підозрою у вбивстві обирають запобіжний захід. Обшуки провели і в ще одній родині волонтерів та Вантіна Мухарського. Ну а на столичній Голосіївці у маршрутку в'їхала фура. Про це в деталях у випуску у студії Лілія Гулей. Добрий день. У Печерському райсуді столиці у ці хвилини обирають запобіжний захід підозрюваному у справі підриву автівки Павла Шеремета. Після розгляду клопотання щодо запобіжного заходу у військовій медсестрі Яні Дугарь судді пішли до нарадчої кімнати. Відомо, що сторона обвинувачення клопоче про накладення на фігурантів домашнього арешту. Сторона захисту наполягає на їхньому повному звільненні. Підтримати підозрюваних до будівлі суду вийшли волонтери, ветерани бойових дій на сході, депутати Верховної Ради і громадські активісти. Я про це все думаю, що це перше – спроба розсварити ветеранську спільноту, друге – спроба скомпрометувати ветеранську спільноту, третє – спроба залякати ветеранську спільноту. Я закликаю просто президента не сварити спільноту, не налаштовувати людей проти себе, тому що ніякі ковзанки просто не врятують. У вбивстві Павла Шеремета підозрюють 5 осіб. В підозру висунули наразі тільки 3, крім медсестри Яни Дугарь, дитячій лікарці-кардіологу Юлії Кузьменко, музиканту і військовому Андрію Антоненко. Двом іншим фігурантам, подружжю Грищенків, поки підозру у цій справі не пред'являли. Але вони перебувають під вартою у справі про замах на бізнесмена в Івано-Франківській області. Про це повідомив речник МВС Артем Шевченко. Усі 5 затриманих мають стосунок до захисту України у війні на Донбасі. Ось досьє на кожного. Яна Дугарь, медик за освітою, молодший сержант. Медична сестра одного з парашутно-десантних батальйонів 25-ї бригади десантно-штурмових військ. Кавалер ордену «За мужність 3-го ступеня». Відзначена нагородним знаком за зразкову службу, медаллю за оборону Авдіївки. Відзнакою за врятовані життя, медаллю за збережені життя. Нагородним знаком знак пошани від міністра оборони. Кар'єру бойового військового медика розпочала санітаром 66-го військового мобільного шпиталю. Згодом перевелась до 25-ї бригади на посаду медсестри. У день вбивства Шеремета підозрювана медсестра Дугарь перебувала в АТО. Відповідний документ оприлюднила на своїй сторінці депутат Яна Зінкевич. Юлія Кузьменко – військовий медик і волонтер. В її фейсбук-аккаунті зазначено, що Кузьменко є завідуючою відділення рентгеноангіографії в Центрі дитячої кардіології та кардіохірургії мозу. До цього була лікарем в інституті Амосова. Є волонтером ініціативи «Євромайдан СОС». У 2016-му Кузьменко отримала президентську нагороду за гуманітарну участь в антитерористичній операції та волонтерську премію «Євромайдан СОС 2016». Андрій Антоненко – ріфмастер, доброволець війни на Донбасі. Брав участь у створенні мобільних рекрутингових груп. Долучився до створення документального фільму «Гард Сталевих». Має відзнаку Міноборони. З 2015-го приїжджав на фронт як музикант. Потім поступив на службу за контрактом. Антоненко дослужився до сержанта сил спецоперацій. Є автором пісні «Тихо прийшов, тихо пішов». Вона стала неформальним гімном ССО. Подружжя Грищенки. Кіборгу Владиславу Грищенку із позивним «Буча-41». В добровольчому корпусі він займався розвідкою, очолював взвод, брав участь в обороні Донецького аеропорту. Пізніше уклав контракт зі Збройними силами як сапер 95-ї окремої аеромобільної бригади. Його 40-річна дружина Інна Грищенка з позивним «Пума» з початком війни на Донбасі вступила в добровольчий український корпус «Правий сектор» і до 2017-го воювала в зоні АТО. На фронті була поранена, має інвалідність 3-ї групи. І, як буквально щойно стало відомо, Яні Дугар обрали запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Нагадаємо, напередодні в МВС дали прес-конференцію із сенсаційним розкриттям подробиць теракту, в якому 3 роки тому загинув журналіст Павло Шеремет. МВС вразила не лише раптовим затриманням підозрюваних, а й чітко підготовленою доказовою базою, що нагадувала документальну стрічку з аудіозаписами телефонних розмов, відео з камер спостережень і графічним відтворенням подій. Усе це супроводжувалось поясненням криміналіста. На брифінг прийшли і генпрокурор Рябошапка, і президент Зеленський. І про обшук у своїй квартирі заявив шоумен та ведучий Антін Мухарський. На своїй сторінці у Фейсбук Антін написав: «Вночі спецназ виламав двері в його квартиру на Подолі, де живуть орендарі. Обшук тривав 5 годин. Ведучий не назвав можливих причин обшуків. Ми зателефонували Мухарському, і він підтвердив інформацію про обшук».
Спецназ вломився в мою квартиру на Подолі, яку я здаю в оренду. І 5 годин тривав обшук. У людей, які там проживають, вилучили телефони, мобільні комп'ютери. Тобто зараз ми з нашими юристами намагаємося з'ясувати, що це було, на якій підставі діяли силовики, чи є дозвіл взагалі на... Це має бути судовий дозвіл, виданий на предмет проникнення в квартиру. Тобто, це порушення взагалі всіх можливих законів. Я зараз за кордоном, і зараз мої представники будуть намагатися з'ясувати ці питання. 5 пасажирів маршрутки потрапили до лікарні у результаті зіткнення вантажівки з мікроавтобусом «Богдан». Аварія сталася у Голосіївському районі. На проспекті Академіка Глушкова водій фури не дотримався безпечної відстані і в'їхав у зад маршрутки. Пасажири отримали травми різного ступеня тяжкості. Обставини ДТП з'ясовують слідчі. «Київміськбуд» завершить зведення недобудованих об'єктів «Укрбуду». Про це йдеться на офіційному сайті компанії. Ще на початку грудня стало відомо, що «Укрбуд» зупинила зведення житлових комплексів на понад 13 тисяч квартир через відсутність грошей на рахунках. Без житла могли залишитися майже 40 тисяч людей, що інвестували свої гроші в забудову. Наразі компанії мають пройти складний юридичний шлях, аби передати об'єкти задля продовження будівництва, але інвестори без житла не залишаться, запевняють у «Київміськбуді». Боротьба з колекторами. Верховна Рада у першому читанні підтримала законопроєкт, який має захистити боржників. Згідно з документом, колекторам забороняється погрожувати людям, використовувати силу і нецензурну лексику. Також вони не мають права повідомляти третім особам про борг людини. Законопроєкт ще має пройти друге читання. Рух південним мостом у напрямку станції метро Видобичі від цього вечора обмежать. Через поточний ремонт деформаційних швів від 9-ї години п'ятниці до вечора п'ятниці до 3-ї дня суботи естакаду частково перекриють. А потім до ранку неділі обмежать рух у напрямку проспекту Бажана. Про це повідомили у «Київавтодорі». За можливості обирайте альтернативні маршрути. У ніч з п'ятниці 13-го на суботу у небі можна буде спостерігати видовищний зорепад. Метеорний потік Гемініди – один із найбільших, і цієї ночі досягне свого піку. Гемініди відомі вражаючою кількістю, їх легко побачити, бо падає до 150 метеорів на годину. Спостерігати за зорепадом краще після опівночі і за містом, але й яскравий місяць може завадити повністю оцінити красу цього явища. П'ятницю 13-го чимало людей вважають незвичайним днем, і з ним пов'язана маса прикмет, забобонів, тож цієї комбінації багато хто побоюється. Стародавні римляни вважали 13-те числом смерті, руйнування і суцільних нещасть. Деякі теологи вважають, що саме в п'ятницю 13-го Єва скуштувала заборонений плід і дала його Адаму. Також є думка, що в п'ятницю 13-го Каїн убив свого брата Авеля. Кінець світу починається в 13-й главі Откровення Йоанна Богослова, а Ісус був 13-тим серед своїх учнів і помер у п'ятницю. Популярним поясненням особливого ставлення до п'ятниці 13-го є історія ордена тамплієрів. Саме в такий день 1307 року французький король Філіп IV Красивий наказав заарештувати членів ордену, включаючи все його верховне керівництво. У результаті за звинуваченням у єресі та богохульстві його членів орден був розпущений, а заарештованих у Франції тамплієрів піддали тортурам і пізніше стратили, багатьох спалили. За найбільш старими повір'ями, у п'ятницю 13-го завжди на шабаш зліталися 12 відьом, збиралися у пері та інша нечисть, ну а у самий розпал веселищу, коли сходить повний місяць, 13-тим з'являвся сам сатана, такі повір'я. З п'ятницею 13-го також пов'язана одна з найбільших гучних корабельних аварій 20-го століття. В грудні 1907 року шхуна Томас Лаурсон зазнала аварії на підводних рифах. Психологи кажуть, у кожної людини є найпотужніша зброя проти будь-якої магічної напасті, типу п'ятниці 13-го. Це власна психіка. Страх перед 13-кою є лише древнім забобоном. Але якщо ви вірите, що у цей день вас переслідуватимуть нещастя, то так і буде. Якщо просто сприймати п'ятницю 13-го як день закінчення тяжкого трудового тижня, у який можна розважитися, то так воно і буде. Не панікуйте, не піддавайтеся дурним думкам, і у п'ятницю 13-го у вас буде все гаразд. Київ готується до новорічних свят, як саме показав Віталій Кличко, мер виклав відео на своїй сторінці у Фейсбук.
Головну ялинку країни традиційно встановили на Софійській площі. На неї вже повісили гірлянди, закінчують прикрашати. Незабаром на площі з'являться 4 королівства і сказки про Лоскунчика. Святкове українське містечко активно зводять і на Контрактовій площі. Новорічні ярмарки запрацюють від завтра, а 19 грудня, в день Святого Миколая, о 7 вечора урочисто запалять вогні на головній красуні ялинці. Загалом на новорічні свята відбудуться 6 концертних програм на Софійській і Контрактовій площах. Приготувалися вже до свята бронзові малюки, засновники міста Кий, Щек, Хоривий Либідь. Автор скульптурної композиції на Поштовій площі Володимир Журавель традиційно вбрав малюків у святковий одяг. Помічайте позитив і красу навколо. Згадайте, як це було в дитинстві, написав Віталій Кличко у Фейсбук. 200 лижників у штаті Мен США одягнулись в костюми Санта-Клаусів на честь святкування щорічного свята «Неділя Санте». Це свято проходить вже 20 років на курорті Сандей Рівер і має благодійну мету. Кожен рік учасники спуску в костюмах Санти платять за участь у цьому заході. Отримані гроші йдуть на допомогу дітям з бідних родин. Новини спорту. Після невеличкої паузи Євгенія Золотоверха розповість про найважливіше. Наступний випуск СТН о 17:00. Будьте з телеканалом «Київ». В ефірі «Спорт». Моє вітання. П'ятниця 13-те настало для фанів «Динамо» у четвер 12-го. Адже київський клуб завершив єврокубковий сезон. Для виходу в плей-офф Ліги Європи «Динамо» треба було обов'язково обігрувати на олімпійському середняка чемпіонату Швейцарії «Лугано» з перевагою 2 м'ячі. Той втратив будь-які шанси на вихід з групи ще раніше, але навіть невмотивований зумів зупинити «Динамо». Гол у роздягальню реалізував Араторе, і господарям по перерві потрібно було забивати вже 3 м'ячі. Але білосині зуміли лише уникнути поразки. На останніх секундах гри рівновагу відновив Циганков 1-1. Сказати то, що ми не награли на перемогу, мабуть, не можна. Але те, що ми допускаємо ошибки, пропускаем мячи и не можем забить определенных, конечно, да, это проблема. Когда болельщики кричат на Олимпийском, ну, сколько можно, такое слушать никому футболисту не захочется. Поэтому я же говорю, надо делать выводы и серьезные. Реализации не хватает, всего не хватает, везения, я не знаю. Футболистов, наверное, не хватает. Хороших. Я думаю, в этом году дно пробилось. Надеемся, что следующий год как-то будет поприятнее. Ще один український клуб «Олександрія» також завершив свій єврокубковий сезон. Матч у Бельгії проти Гента для підопічних Володимира Шарана не мав турнірного значення, бо вони втратили шанси на продовження боротьби раніше. «Олександрія» хоч поступилася, утім мала гідний вигляд, боролася, загострювала гру. Усвідомлюючи, що втрачати нема чого, українці одразу захопили ініціативу, і попервах було незрозуміло, хто ж господар протистояння. Але поступово Гент виправив ситуацію і реалізував 2 голи – дубль в активі Депоатра. Олександрія відповіла голом престижу Мірошніченка 2-1. У складі переможців шлях у Лізі Європи продовжать 2 гравці збірної України – це Яремчук і Безус. Ну а підсумки виступів українських клубів у Єврокубках ми підіб'ємо у неділю, 15 грудня, в програмі «Тижневик спорт». Початок о 22:00. Гість у студії напрочуд відомий футбольний експерт і коментатор Денис Босянок. Ну а в українському домі відбулася 34-та звітна Генеральна асамблея Національного олімпійського комітету України, де підбили підсумки спортивного 2019 року. Відзначили найкращих фахівців, а також затвердили плани, зокрема бюджетні, на рік наступний – олімпійський. На сьогодні українці вже здобули 80 ліцензій у Токіо. Окрім цього, у році, що минає –
виграли 19 нагород чемпіонатів світу, 52 медалі других європейських ігор. Отож, з боку спортсменів передумови для гарного виступу на Олімпійських іграх 2020 є. Державне фінансування підготовки до Токіо також заплановане достатньо. І самі японці обіцяють перетворити Олімпіаду на справжнє свято. Олімпійські ігри в Токіо на сьогоднішній день, за часом до відкриття, знаходяться на самому високому рівні. Вони дійсно працюють дуже гарно, тому я впевнений, що буде це яскраве свято олімпійського руху і Олімпійські ігри будуть на високому рівні. Ну, а в нас в ефірі вже готові з'явитися з програмою «СТН Панорама» і ведучі Людмила Пастушок та Слава Соломка. Вони зараз в сусідній студії. Ну що, колеги, як проходить ваша п'ятниця 13? Жахливо проходить п'ятниця 13. Нічого не працює, нічого не включається. Погана погода, не виспалися. Ну, якось вигребимо. Але п'ятниця вже, і це тішить, що п'ятниця сьогодні. Отак навіть попри те, що воно 13 сьогодні, у нас число на календарі. Будьте з нами, розпочинаємо вже за лічені хвилини. Ну, за моїм особистим повірям, якщо спочатку не щастить, то ефір буде дуже хороший. Тож я вам цього і бажаю. Ну, і наразі це все, до зустрічі.